Ранок неділі. Жителі села Присліп, що на Міжгірщині, збираються біля церкви, щоб провести традиційне недільне богослужіння. Проте до храму так і не потраплять. Сняли їх і раз до церкви не прикоснулися, ніяким плечам, я не знаю, як вони там стоять під церкву, людей не пускають. Та в нас громада, в нас звідкільки людей. Ця історія розпочалася ще у 2019 році, коли погляди парафіян місцевого православного храму перестали співпадати і вони розділилися на дві церковні громади – Української православної церкви та вірників Православної церкви Московського патріархату. Наша громада у 3 березня 2019 року вийшла із Московського патріархату і приєдналися до ПЦУ. Ми вийшли з Московського патріархату і відтоді у нас йде суперечка, нас не допускають до церкви. У нас є всі документи відповідні, але нам перешкоджає Московський патріархат і нас не пускають до церкви. Згідно документів, що показує чоловік, споруда належить Українській православній церкві. Мають документи і про право власності, протокол загальних зборів та статут. Церква – власність громади Православної церкви України, ПЦУ, нашої громади. Технічний паспорт маємо теж. Усе 100% бумага. Це статут. Це розпорядження. Проте на вході до храму вже чекають колишні співпарафіяни, що наразі підпорядковуються Московському патріархату. Як ми з'ясували пізніше, судова тяганина стосовно питання, кому ж переходить храм, триває досі. Сторони оскаржують рішення суду і не можуть дійти згоди. Хоча московіти мають у підпорядкуванні аж 3 храми, принципово не збираються поступатися. Що казав не кінчив? Мало в 3 церквах ся молите, та й так вам мало. Прихильники Кремля змінили замки та окупували приміщення. Люди розповідають, що основним центром агресії є сам священнослужитель, який і підбурює своїх вірників на ворожнечу та веде антиукраїнську політику. Він нас усяко обзивав, щоб десь молити, що нас вивезуть на Тимітів за 2 неділі. Казав, що такий плотом нас похоронять. України не є, кажуть, такої держави. І казав, що війну почали Зеленський з Байденом. Він так пояснює війну. Ми людям забили голову так, що люди ще нічого не розуміють. Вони такі українці, але вони московські патріархи, що там не поняти. Якщо вони твердять, що не є державою України, то є вже нонсенс. Абсолютно. І ще урожаю. Взагалі, якщо підете в церкву самовільно, вилами вас зустрінуть. Вилами? То лише подумати. І то наші сусіди, родина, вся, то вони вилами будуть людей зустрічати. О. Люди переконані, ці погрози не просто слова. Адже прикрий інцидент за участі вірників Московського патріархату вже траплявся. Вони не побоялися в самому храмі піднімати руки на українського священнослужителя. Жінки-старожили розповідають, що спокон віків їх церква була проукраїнською. Ходила маленька така церква тут була. Ну вона ніколи не була московського патріархату. Тільки зник наш десь філарет і московського патріархату. Ну а ви знаєте, що таке московський патріархат? Він не служить нам, Україні, а ми за Україну, а він служить Кремлю. Навіть поховати померлих, які боролися за своє, українське, тут не можуть з почестями. Нам речі відці не дають, коли хтось помре на похорон. Ні пав'язу, ні кадильницю, не дзвонять. Тут за перевалом то вже є Івано-Франківщина. Протягом декількох років я приїжджаю сюди і для того, щоб звершити богослуження для вірних людей, щирих українців,
правдивої української церкви. На жаль, не допускають їх до храму їхнього. У них є документи, у них є зареєстрована громада, у них приватизована земля під будівлею церкви. І самий храм, сама церква також не мають документи на це. Та вірні московського патріархату, вони не допускають їх до богослуження. Не маючи інакшого вибору, селяни прориваються до храму силою. Конфлікт загострюється, а вже за мить для забезпечення громадського правопорядку прибувають і поліцейські. Після марних намагань увійти до храму вірники УПЦ вирішують провести молитву прямо на вулиці. Уже за мить біля хреста молитвою просять у Бога сил і здоров'я для українських військових, перемогу України у війні та за душі всіх тих, хто поклав життя у боях з російськими окупантами. Після бурхливої сутички на подвір'ї церкви все ж таки чутно молитву, проте не спільну. В одному кінці відмолюють акафіст, а в іншому прихильники руського міра наперекір горланять церковну пісню. Один супресом, один сьогодні наші, святий зганься і сили немочі нашої, мене Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наше, Сина не... Ось так, у молитовному батлі кожен переслідує свою мету. Щодня українські військові жертвують своїм життям, щоб відстояти незалежність нашої держави. А тим часом московський патріархат в українських храмах влаштовує свої порядки, утискає права українців, блокує доступ до святинь, нехтує елементарними правилами взаємоповаги та навіть не прагне об'єднатися ні заради спільної молитви, ні тим більше заради спільної перемоги України у боротьбі з основним ворогом.